На часі тема дня. Вітаю глядачів і тих, хто буде слухати радіоверсію. Для вас у студії наживо працюють Олена Киміняш із Оксаною Фіновською. Вона перекладає на жестову мову. Обласний кардіологічний диспансер перемістився у Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни, що в Ружичанці. Тимчасово. Задля чого цей переїзд, точно знає головний лікар кардіодиспансеру Андрій Кланца. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Андрію, у госпіталь переїхав весь стаціонар диспансеру, так? Так, на сьогоднішній день всі стаціонарні відділення, які функціонували в кардіодиспансері, переміщені у госпіталь інвалідів війни. А довго переїздили? Операції перекладати, відтерміновувати доводилось? Переїздили ми близько 2 тижнів, і зараз деякі процедури ще продовжуються. А на рахунок операції, тимчасово операції виконуються в обласній, не тимчасово, а постійно виконуються в обласній лікарні, а в кардіодиспансері вони не виконуються, це трошки було простіше нам переїхати, лише терапевтичні відділення переміщались. Операції продовжують проводитись в Хмельницькій обласній лікарні, там, де вони і проводились весь цей час. А скільки і яких операцій робите? От кардіохірурги скільки роблять і яких впродовж року? Ми впродовж року виконуємо близько 2000 операцій різного ступеня складності, від простих до складних. Великих операцій на відкритому серці близько 200. І близько 1800 малоінвазивних втручань. Тобто, такий великий об'єм для центру, скажімо так, де в області близько 1 мільйона жителів, це непоганий результат. Але, на жаль, з-за того, що малі площі, не дуже ефективно все використано, а треба відтворити, реорганізувати цю службу, то ми зможемо обслуговувати більшу частину пацієнтів. І більшою частиною ми зараз сконцентровуємо свої зусилля саме на термінові стани, на інфаркти, на порушення ритму термінові. А планова кардіохірургія, кардіологія, вона трошки позаду. А от у лютому ваші кардіохірурги вперше провели операцію з корекції гіпертрофічної кардіоміопатії. Сподіваюся, правильно вимовила. Практично. Раніше такої не робили в регіональних кардіоцентрах. Чи відтоді робили ще подібні оперативні втручання? Це досить рідка патологія. Власне, та частина пацієнтів, які саме потребують операції, їх не така велика кількість, але вони потребують такого втручання через те, що в них, не виконавши втручання, залишається великий ризик раптової смерті. Ми на сьогоднішній день виконали 3 такі втручання. На сайті Міністерства охорони здоров'я є інформація, що чверть дорослих українців знаходиться під потенційною загрозою серцевого нападу. А на Хмельниччині які тенденції от стосовно серцевих нападів і загалом серцево-судинних захворювань? На Хмельниччині приблизно відтворюються ті дані, які загалом по Україні спостерігаються статистичні. Власне, 65% практично смертності населення, як України, так і Хмельницької області, зумовлені саме серцево-судинними катастрофами. Власне, тому і такий активний рух в цьому напрямку в Міністерстві охорони здоров'я, закупівля витратних матеріалів, ці ліки безкоштовні і так далі, для профілактики і для лікування гострих станів. Оце те, що ми безкоштовно забезпечуємо наших пацієнтів в лікуванні інфарктів міокарду, порушення ритму серцевих, гострих. Власне, це все безкоштовно, доступно стало для людей саме от останні роки. Досить часто ми чуємо по телевізору про те, що і молодшають серцеві захворювання, і збільшується їх кількість. Ви на Хмельниччині також можете відзначити? Помолодшення трапляється через те, що покращується діагностика, тобто у молодих частіше виявляється те, що раніше не виявлялось. І, власне, збільшується кількість пацієнтів саме через цю причину, тому що збільшується доступність діагностики. І, відповідно, кількість пацієнтів, які могли хворіти тривалий час вдома або, не дай Бог, помирати раптово вдома без діагнозу, їх кількість зменшується. Проте не так швидко і не так ефективно, як нам би цього хотілося. Тому наші зусилля будуть скеровані на активне виявлення пацієнтів з факторами ризику і проведення їх профілактики захворювань серцево-судинної системи. А відповідно, кількість саме хворих буде зменшуватись. Але виявлення перед, скажімо, інфарктних станів, перед інсультних, воно має бути дуже активне для того, щоб кількість пацієнтів була менша і для того, щоб смертність була менша.
От якщо, до прикладу, у хмельничанина стався серцевий напад, раніше його везли у кардіодиспансер у центрі міста, тепер його треба везти в Ружичанку, це 10 кілометрів від Хмельницького, чи це ризиковано? Ні, це справа в тому, що різні патології возилися з різним в різні заклади. Власне, є міська лікарня, яка обслуговує міських жителів ургентно, і там є термінові стани. Кардіодиспансер практично останніми роками не приймав гострих пацієнтів з гострими інфарктами міокарду, найгрізніша патологія, а переважна більшість з гострими порушеннями ритму. От. Тому гострі інфаркти традиційно везлися або в обласну лікарню для проведення цього сучасного лікування, саме коронарфії та стентування, або у міську лікарню, якщо цим пацієнтам не потрібно було таке лікування. А от уже порушення ритму так доставлялися в кардіодиспансер. Вони і зараз доставляються, швидка допомога досить швидко і ефективно доставляє цих пацієнтів. Доступ саме транспортний мається на увазі. Дорога до Ружичанки чудова, пряма, Кам'янецька, все гарно, швидко доїжджає. Невелика різниця насправді в часі доставки. В обласному госпіталі, де наразі розміщується стаціонар кардіодиспансеру, і в тій його частині, яка залишилась на своєму місці, побувала моя колега Тетяна Ворожцова. Подивимось сюжет і продовжимо. Пані Людмила у стаціонарі Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру не вперше. Цього разу вона проходить курс лікування в палаті госпіталю ветеранів війни. Ну, я би не сказала, що є така велика різниця в чомусь. Там була аптека, було все. А тут просто тільки що одне, то що в аптеці зараз мало ліків, які, ну не знаю, які просто для нас, для кардіологів, то трохи замало. І так само і ванна є. І вода гаряча, і все. Ну, я не знаю, мені, наприклад, підходить тут все. Стаціонарні відділення Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру відтепер розташовані на території Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни, що у селі Ружичанка, поряд з обласним центром. Для пацієнтів кардіодиспансеру ми виділили одне відділення, яке у нас займало відділення урології. Виділили їм блок інтенсивної терапії на 6 ліжок і також виділили 15 ліжок в відділенні кардіології кардіологічного відділення. Створили умови такі, як умови для наших пацієнтів. Вони будуть отримувати лікування, отримати всі процедури, так як і наші пацієнти. Харчування, на жаль, в них буде трошки дешевше, тому що вони не підлягають, не відносяться до ветеранів війни, і там друге в них фінансування. А так ми їм створили умови для того, щоб їм було комфортне перебування. Переїзд пов'язаний з реконструкцією приміщення обласного кардіодиспансеру на Володимирській, 85. У двоповерховому корпусі залишили поліклініку, лікувального закладу та денний стаціонар. На час ремонтних робіт у нас на базі Володимирської, 85, залишається функціонувати амбулаторно-поліклінічне відділення, тобто здійснюється прийом хворих, які приїжджають з області і з міста, а також функціонує відділення денного стаціонару на 50 ліжок, тобто ми продовжуємо функціонувати в штатному режимі. За словами Наталії Щепіної, якщо пацієнти потребують стаціонарного лікування, то вони транспортуються на базу в госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни. Приміщення диспансеру зараз повністю оновлюють. Сьогодні проводяться роботи по ремонту покрівлі, по влаштуванню трансформаторної підстанції. Трансформаторна підстанція вже закуплена в нас. Далі проводяться ремонт системи опалення, влаштування системи вентиляції, системи лікувальних газів, пожежних водопроводів, водопроводу і каналізації. Проводяться, як ви бачили, будівельні роботи на поверхах, перепланування. Кошторисна вартість об'єкту реконструкції становить 31 мільйон 539 тисяч. Ми основну суть намагалися передати, можливо, щось хочете доповнити, уточнити. В принципі, важливо пацієнтам і навіть колегам-лікарям знати те, що заклад функціонує. Він функціонує в повному обсязі. Просто змінив тимчасово локалізацію.
Тому не слід боятися, що заклад закрили на тривалий час. Ні, ми надаємо допомогу в повному обсязі, маємо медикаменти, маємо лабораторію, маємо ультразвукову діагностику і функціональну. Все, всі служби працюють. Да, певні труднощі на перших порах виникають, але вони згладяться з часом і все буде для пацієнтів вже звично. Стосовно того, що озвучувала пацієнтка про те, що не вистачає в аптечному кіоску ліків для кардіологічних хворих. Вона мала на увазі, що не вистачає ліків саме в приватній аптеці, тобто там, де пацієнт йде і купує собі те, що йому потрібно. Ми маємо забезпечення певне, частину ліків ми безумовно пацієнтам даємо безкоштовно. І особливо це стосується невідкладних станів, які в палаті інтенсивної терапії отримують більшість медикаментів безкоштовно. Проте, да, те, що люди купляють, дійсно, там, можливо, асортимент, він дуже скромний в тій аптеці, яка є. Ну, я думаю, що це приватна справа, там аптекар швидко це виправить. Зрозуміло. Це не є проблема. І уточню стосовно фінансування. Ми почули в сюжеті про кошторисну вартість у 31 мільйон злишком. А пригадую, торік на виїзному засіданні бюджетного комітету Верховної Ради, що в Хмельницькому відбувався, директор департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич озвучив суму у 150 мільйонів гривень, необхідну для капремонту. От чи обрахували вже остаточну суму? Ну, необхідно. Так, сума, озвучена Володимиром Володимировичем Сельським, вона стосується будівельної частини, саме того корпусу, якого відбувається зараз реконструкція. Але в нас є ще штатне забезпечення всім необхідним обладнанням і витратними матеріалами, яке теж має бути закуплено і встановлено. Ми частину обладнання вже почали закупляти, і воно має місце, вже є частина в наявності, частина поступає, яке буде встановлено у реконструйований заклад. І, власне, заклад має отримати необхідну сучасну діагностичну і лікувальну обладнання для того, щоб забезпечувати лікувально-діагностичний процес. Відповідно, ці кошти, вони приблизно такі, і виявляється плюс-мінус там невеликі зміни, тому що воно дійсно міняється, вартість обладнання, вартість будівельних робіт. А покладаєтесь на обласний і державний бюджети? Безумовно, ми цього року отримали з державного бюджету лише на будівельну частину 10, майже 11 мільйонів гривень. Ми отримали кошти на закупівлю дороговартісного обладнання майже 12 мільйонів гривень з державного бюджету, крім обласного. Тобто активно долучається до процесу фінансування нашої реорганізації, реконструкцію, як обласна рада, так і державний бюджет, Кабінет міністрів, власне, допомагають і фінансами. Народні депутати, Сергій Іванович Мельник, який виділив нам минулого року 10 мільйонів гривень на закупівлю обладнання, і ми його закупили, просто воно буде встановлене вже в реконструйований заклад, і це буде сучасне обладнання і одне із найкращих в Україні. Ну, напевно, не виділив як народний депутат, а посприяв виділення. Скажіть, чи завжди ви зустрічаєте порозуміння, от коли звертаєтесь, наприклад, до обласного депутатського корпусу із тим, що вам необхідно? Чи одразу реагують і кажуть, так, звичайно, голосують на найближчі сесії, чи стикаєтеся все ж таки з якимись труднощами в цьому процесі? Певні труднощі, зрозуміло, є, тому що ми не одна сім'я, де ми говоримо друг другу, що нам потрібно, і всі з радістю це забезпечуємо. Звичайно, потрібно пояснити і депутатському корпусу доцільність змін і виділення коштів безумовно. Тобто без цього не може бути. Це держава і це державні кошти. Але 90% депутатів це розуміють і сприяють, голосуючи за проєктні роботи, голосуючи за виділення коштів на реорганізацію. Народні депутати, власне, от я вже називаю, і Сергій Іванович, і Володимир Володимирович Мельниченко, і інші народні депутати, які бажають допомагати, вони теж сприяють виділенню цих коштів на державному рівні. І ми їх отримуємо, ці кошти, і купуємо обладнання, і будемо мати чим лікувати і діагностувати наших пацієнтів. Яку суму плануєте встигнути освоїти до кінця року і скільки чекаєте наступного? До кінця року, власне, по будівництву план засвоєння, бо цим займаюся не кардіодиспансер займається, все ж таки займається будівельна частина, це сільське управління капітального будівництва. Тобто вони планово освоюють всі ті кошти, які вони мали освоїти на цей час. Точну цифру я назвати не буду, тому що це не моя частина, і я цим не займаюсь. Але воно йде по плану, деякі затримки були, вони компенсуються, наздоганяються, власне, роботи йдуть. І цього року буде більша кількість таких серйозних робіт зроблено.
Це заміна всіх магістралей, заміна опалення, заміна водопостачання, каналізації, підготовка до лікувальних газів. Тобто такі дуже серйозні конструктивні питання, які такі визначальні у функціонуванні закладу. А вже там оздоблювальні роботи всередині, вони будуть, я думаю, планово завершені в першому кварталі, аж максимум на початку другого кварталу наступного року. Будемо сподіватися, що так, бо це ж все ж таки бюджетний процес і виділення додатково коштів – це завжди якісь певні затримки. Будемо сподіватися, що їх не буде. Прораховували, які очікування коштів, надходження, які ви чекаєте в наступному році, так само від обласного і ми будемо сподіватися на аналогічно на цього року фінансування. Будемо сподіватися, можливо, трошки більше для того, щоб все ж таки розпочати закупівлю остаточно по штатному, скажімо, розпису по необхідного обладнання. Тобто там потрібні кошти не тільки на будівельну частину, вже й на обладнання. І коли плануєте повернутися вже у свої стіни? Будемо сподіватися, що кінець наступного року. А так само плануєте повертатися в якості кардіодиспансеру чи кардіологічного центру? Бо розмови про це вже точаться, мабуть, з 15-го року. Насправді, назва закладу, мабуть, не дуже визначає, що саме буде відбуватися в ньому. Проте відома прислів'я, як корабель називеш, так воно і попливе. Я думаю, що ми все ж таки будемо його називати центром надання кардіологічної та кардіохірургічної допомоги населенню. Можливо, центр кардіології та кардіохірургії, можливо, будемо обговорювати це з колективом і приймати рішення щодо остаточної назви. Проте диспансер, назва, вона вже не відповідає сучасності і вона має бути змінена. А ви згадували про те, що ніби було трошки тіснувато і не вистачало приміщень. Чи не плануєте ви якесь із відділень все ж таки залишити в госпіталі, коли ви вже будете повертатися в стіни? Чи, можливо, яким чином ви маєте робити так, щоб було просторіше в тих самих стінах? Не планується залишати в госпіталі ніяких відділень, тому що заклад цілісний, він має функціонувати в одному приміщенні. І, власне, так і буде відбуватися. Наступним етапом у проведенні будівельних робіт є зміна конфігурації тих двох корпусів, які є і плануються до ремонту і відновлення. І, відповідно, там збільшиться кількість площі під палатні приміщення, під загальні приміщення, під лікарські кабінети, відповідно, будуть всі розміщені згідно потреб для населення області. Тобто, після цього ремонту більш раціонально будуть всі ті ж самі приміщення, ті ж самі відділення, просто більш раціонально будуть? Приміщення не будуть ті самі, тому що заклад має бути сучасний. Я маю на увазі стіни, ті ж самі залишаться корпуси. Але стіни ті самі, практично, можливо, будуть. Основні стіни. Не буду розкривати всі таємниці, які будуть. Але я думаю, що заклад буде виглядати як сучасний європейський заклад, де будуть створені всі належні умови. Відповідно, і вільніше почуватися пацієнти, і комфортніше почуватися лікарі, і, відповідно, це буде впливати на ефективність їх роботи. Відповідно, на кількість обслуговуваних пацієнтів ми плануємо збільшити за рік. Якщо ми щорічно кардіодиспансер обслуговував стаціонарно близько 5 тисяч пацієнтів, дещо менше, до 5 тисяч пацієнтів, і близько 2 тисяч пацієнтів обслуговувала кардіохірургія, разом 7 тисяч пацієнтів, то перших 2 роки ми плануємо збільшити кількість пацієнтів до 10 тисяч. А далі, я думаю, двократне збільшення – це через інтенсифікацію діагностичного лікувального процесу. Ви плануєте надавати послуги пацієнтам із сусідніх областей? Саме в такому форматі ні, тому що заклад обласний, він обслуговує жителів Хмельницької області. Якщо будуть звертатися жителі інших областей і будуть хотіти отримати допомогу при наявності вільних місць і при можливостях, безумовно, їм ніхто не буде відмовляти, тому що, по-перше, за Конституцією людина має отримати допомогу там, де вона може її, де вона хоче її отримати, а по-друге, з реформою охорони здоров'я, особливо третинного рівня, послуги будуть пацієнти обирати, де їм отримувати ці послуги. І вони можуть захотіти з Тернополя отримувати їх в Хмельницькому, а з Хмельницькому в Тернополі. І ми цей процес зупинити не можемо. А їх ці послуги держава або Національна агенція здоров'я буде оплачувати там, де пацієнт захоче. Тому наша задача як лікарів і моя задача або наша задача як адміністраторів зробити так, щоб жителі Хмельницької області хотіли отримати допомогу у нас.
і отримали, і на повному, на найвищому рівні, на найвищому із можливих, і на достатньому рівні, і щоб ця допомога отрималась максимальною кількістю пацієнтів, щоб пацієнти не шукали кращого приміщення, кращих спеціалістів або кращих умов. Вони мають знати, що вони приїдуть в найкращий заклад, де вони отримують цю допомогу. Якщо ви збираєтеся збільшувати кількість пацієнтів, відповідно, будете розширювати і коло працівників медичних? На даний момент в плани входить збільшення штатного розпису у реорганізованому центрі для того, щоб виконати ті задачі, які будуть поставлені перед новоствореним центром, а саме інтенсифікувати роботу, тобто збільшити діагностичну і лікувальні процедури, а відповідно для цього потрібна ким більша кількість лікарів і середнього і молодшого медичного персоналу. Особливо це стосується інтенсивної терапії, яка, на жаль, в диспансері тривалий час була дуже обмежена в можливостях, обмежена в ліжках і фізично надавати допомогу великій кількості пацієнтів не могла, тому ми плануємо її особливо розширити, а це потягне за собою збільшення кількості лікарських посад, відповідно, і медсестринських, і навіть обслуговуючих, тобто технічних працівників, тому що це все воно в плані інтенсифікації нашої роботи. Скажіть, будь ласка, ви акцентували увагу на те, що значну увагу будете приділяти діагностуванню. Чи це не позначиться на... Чи від цього не постраждає лікувальна частина? Навпаки. Без діагнозу немає лікування, або без діагнозу не може бути лікування. Це нонсенс абсолютний, потрібно поставити точний діагноз. І якщо пацієнт його отримує не за тиждень цей діагноз, а за один день, відповідно, ми за тиждень можемо продіагностувати 7 пацієнтів, а не одного, так? А лікувальний процес, він вже буде випливати із встановленого діагнозу. Встановлений діагноз, якщо пацієнт складний і вимагає госпіталізації на третинному рівні, тобто у нас в центрі, значить він буде госпіталізований і буде надана йому допомога. Проте ця допомога повинна бути інтенсивною, вона повинна бути всеохоплюючою, а далі вже реабілітаційний процес пацієнт повинен проводити у себе за місцем проживання. Це логіка абсолютно медицини. Тому несправедливо, коли людина одна отримує весь спектр, лежачи, просто очікуючи якихось певних тестів, а друга людина не може потрапити на це лікування або діагностику, тому що фізично немає для цього місць. От тому для того, щоб забезпечити лікувально-діагностичним процесом якомога більшу кількість пацієнтів, кому це потрібно, потрібно інтенсифікувати роботу. А відповідно потрібно обладнання і можливість, і люди, які це будуть все виконувати. Зрозуміло. Я дякую вам, пане Андрію. Дякую вам, шановні глядачі. Дякую вам за увагу. Ми сьогодні з головним лікарем обласного кардіодиспансеру говорили про те, для чого стаціонар диспансеру перемістився у госпіталь. І почули, що з'явилася надія у жителів області, що через рік якість лікування і діагностування у кардіодиспансері буде значно кращою, перейде на вищий рівень. Всім дякую за увагу. Чекатиму вас завтра у цій же порі з новою темою.